Кондитерський цех «Нонпарель» відкриває вакансії. Кондитера, кондитера-тістовика, кондитера-пічника, вантажника. Гнучкий графік роботи, доброзичливий колектив. Телефонуйте 097 703 15 19. Корпорація «Ядзакі», лідер з виготовлення електрокабельної продукції для автомобілів, запрошує на роботу в місто Ужгород. Житло надається, стажування оплачується. Телефонуй 098 604 74 22. М'ясопереробна фабрика «Алан» запрошує на постійну роботу фельдшера, менеджера з постачання, комірника, укладальника-пакувальника та інших спеціалістів. Висока заробітна плата, безкоштовне харчування. Наш сайт alan.ua. Підприємству «Інтеркерама» в зв'язку з запуском нової лінії з виробництва керамічної плитки потрібні оператори виробничої дільниці, налагоджувальники обладнання, електромеханіки, зручний графік, своєчасна заробітна плата, повний соцпакет. Будівельному підприємству терміново потрібні електрики, бетонщики, підсобники, монтажники зовнішніх трубопроводів, зварювальники поліетиленових труб, офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, виплата зарплати своєчасно. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс» запрошує на постійну роботу укладальників-пакувальників, обвалювальників та жилувальників, прибиральників, вантажників та інших спеціалістів. Телефон відділу персоналу 733-42-63. Підприємству з виробництва пам'ятників потрібні спеціалісти з монтажу надмогильних споруд, забивальники та укладальники плитки, полірувальники по каменю, різьб'ярі, художники, оператор станка «Сауно». Телефонуйте! Охоронне підприємство запрошує на роботу співробітників. Позмінний графік, вахти, гідні умови праці, своєчасна заробітна плата, повний соцпакет. Телефонуйте 067 610 29 87. Підприємству з виробництва вологих серветок «Акама» терміново потрібні оператор-наладчик, пакувальники, комірник, вантажник. Офіційне працевлаштування, своєчасна заробітна плата, соцпакет, телефон на екрані. Мережі магазинів «Віна Міра» на постійну роботу потрібні продавці-консультанти, вантажники-охоронці. Контактний телефон 066 326 87 33. М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців на виробництво з виготовлення ковбасних виробів, а також продавців, експедиторів, вантажників-комплектувальників, прибиральниць. Безкоштовне харчування, соцпакет, гнучкий графік роботи. Стабільній європейській компанії потрібні водії категорії «Це» з досвідом роботи, відрядження до Європи, офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата. Телефонуйте 063 461 53 40. Дніпропетровський стрілочний завод запрошує на роботу кваліфікованих слюсарів-складальників, операторів верстатів з ПК, фрезерувальників, ковалів-штампувальників, свердлувальників, стругальників. Приєднуйся до дружної команди професіоналів. Компанія «Транслогістик» запрошує на роботу водіїв автотранспортних засобів категорії «Це» автослюсарів вантажівок, комірників. Телефонуйте 050 370 630. ДТС, інтернет Дніпропетровська, кабелі, 100% оптоволокно, проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу, безкоштовні вайфай-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС, інтернет нашого міста.